свято відчувається, свято наближається. Вже зараз ми замислюємося над тим, що ж приготувати до Нового року. Ви звикли до того, що оригінальними рецептами з вами діляться шеф-кухарі ресторанів. Але сьогодні я вирішила переконати вас, що мої колеги-журналісти готують не гірше за професіоналів. Я напросилася у гості до програмного редактора «Нового Чернігова». Алла пообіцяла поділитися зі мною оригінальними ідеями новорічного столу. Вітаю, Алло! Сьогодні ми напросилися до вас не просто так. Насправді ми хочемо дізнатися, чи варто ходити до вас у гості. Я жартую! Ми хочемо дізнатися, що цікавого ви готуєте на Новий рік. Поділіться з ними своїм новорічним меню. Вітаю, Аню! Це можна готувати не лише на Новий рік. Тобто зразу ми можемо говорити. Просто ми вибрали зараз Новий рік наближається. Ми вибрали цю тематику. У нас будуть рулетик, сьогодні буде шоколадний, солодкий і солоний рулетик, але зроблений із класичного тіста. Тобто тісто буде у нас солодке. А тобто солоний рулет з солодкого тіста. Так. А взагалі як це поєднується солоний смак з солодким? Чи дійсно це буде смачно? Це дуже... Ну, я не уявляю. Наприклад, я завжди, якщо це солона страва, то і форш має бути солоний. Ну, принаймні, навіть не солоний такий, щоб у нього не було смаку взагалі. Ну, от зараз це вже, скажімо, не модно. Тому що зараз вже йде експерименти, гра з смаками. Ну, давайте будемо модними. Давайте. З чого ми будемо починати? Я теж хочу бути модною і в цьому. З чого почнемо? Починати ми будемо бісквіт. Нам потрібно зробити бісквіт, саме основу для нашого рулетику. А розкажіть, як ви його робили? Тому що ви вже підготувалися. Да, ми вже підготувалися. А я ж маю, знаю, як маю знати. Як все починається з того, що нам потрібно задати малюнок на рулету. Тому ми спочатку беремо пергамент. На ньому малюємо, що ми хочемо. Можна взяти любу з книги малюночок, з інтернету якусь картинку, що ви хочете, просто узори довільної форми. І просто розмальовуйте ручкою чи... Поросяток, наприклад. Поросяток. У нас ж поросячий рік, то нехай ми їх так... Так, хрюшки. То ми намалюємо хрюшок, щоб це вже якось так висловити свою повагу до своїх. Да. І от ми малюємо основу бісквіта, потім просто перевертаємо листочок навпаки, щоб не прилипло те, чим ми малювали, там олівчик чи ручка, щоб на тісті не залишалось ніяких. Але все через пергамент нам буде дуже чудово видно. Потім робимо тісто, яке ми будемо малювати. Сьогодні ми малювали трьома кольорами такими. Основа тіста йде білок, 40 грам муки, 30 грам масла і 30 грам сахарної пудри. Просто перемішуємо, додаємо колір, який нам потрібно, і цим малюємо по готовому намальованому на пергаменті. Потім це ставимо в морозильну камеру, щоб воно захололо. Поки воно холодне, ми готуємо тісто. Класичний бісквіт, без, скажімо, 4 яйця, 140 грам муки і 140 грам цукру. Можна на солоний трішки зменшити цукру, 100-110 залишити. І можна, якщо у вас мала форма, менше, ніж в мене, то можна робити на 3 яйця, бо буде товстий. Нам потрібно цей рулетик скрутити, і намастити і скрутити. Зараз нам треба зняти основу тіста, основу бумаги, і ми подивимося, що там у нас знизу. А ну, здивуйте нас, що там у нас буде знизу. А в нас будуть такі от хрюшки. Поросятка. І ялиночки. Вони вже святкують Новий рік, на відміну від нас. Ми все ще чекаємо. Ми знімаємо. От, не спіша. Помаленьку знімаємо. Такий у нас. Якщо ви зразу не зняли, то просто потім через 5, не через 5 хвилин знімати, а десь хвилин через 20, коли воно само по собі відстане. Тепер ми можемо його просочувати. Але заакцентую ще увагу, поки не перевернула бісквіт. Можна не повністю розмальовувати бісквіт, можна або його не зовсім центрову частинку, а трішки змістивши в одну сторону. А та частинка, яка всередині, ніхто не помітить. Да, можна її не розмальовувати. Просто от коли він закрутиться, отак, що цей малюночок був по цих сторонах. Так, і тепер починаємо
нашу роботу. І чим ми будемо змащувати? Зараз ми робимо солоний рулетик, тому ми будемо змащувати вершками підсоленими і з травками. Ну, вершки і червона риба – це взагалі дуже-дуже смачно, тому я можу собі уявити, який це буде рулет. Ну, зараз ну, це ж потрібно не дуже так сильно змащувати, так, щоб можна було у руках не розпливалося. А тепер про розпливання, скажімо. Рулетики, в принципі, не закручуються з такими кремами, тугими. Якщо ми його точніше рідкими. Якщо ми закрутимо з рідким кремом, він просто буде витікати. Тому крем повинен бути трішки, ну, тугий, а тугий крем, скажімо, як крем-сир, вершки не дуже жирні. Да, 10%. І якщо ми візьмемо крем, який дуже тугий, він просто не пропитає наш рулетик, навіть якщо він і 12 годин постояв у холодильнику, чи де, він просто не пропитається. Тому ми зараз йому допомагаємо. Тим паче, це пришвидше процес споживання. Ми раніше зможемо його з'їсти. Ну, мені здається, що цей процес надовго не затягнеться. Змащування чи їжа? Їжа. Змащування може затягнутися і надовго, якщо спати, коли змащуєш. А от вже їсти, коли ти будеш це куштувати, якщо воно дійсно смачно, то я думаю, що це можна взагалі за хвилину все з'їсти. А ми доробимо крем для нього. І з чого у нас буде крем? Я бачу тут різні сири, так? Так, да, у нас основу ми взяли крем-сир. Крем-сир, він має солоний такий присмак, тому для солоного, і для солодкого це буде досить цікаві смаки. Але зараз ми зробимо ще одну фішку таку, я ж не можу зупинятися, щоб... Ну, я не можу підходити просто до справи, тому ми будемо зараз в один рулетик скручувати дві начинки. І зараз ми їх зробимо. Сюди ми додамо красну рибу. На смак є, хто яку полюбляє. Інша частина у нас буде з ікрою. З ікрою. Це у нас що за ікра? Ікра тріски. На одну половинку викладемо рибку, на іншу викладемо з ікрою. У вас є якась традиційна новорічна страва в родині? В мене єдиний принцип – ніколи не робити олів'є. Я тільки хотіла вас запитати, чи робите ви на Новий рік олів'є? Ніколи. Ніколи не роблю. Принципово я не люблю олів'є. Я не розумію, чому його роблять на Новий рік. Не розумію мене. Нікого. І я постійно і звикла до цього, скажімо, з дитинства. На всі свята у нас постійно були різні якісь страви. Ми ніколи не зупинялись, скажімо, на одному. Тому, можливо, скажімо, я і люблю постійно щось нове шукати, додавати. Ну, ви вже склали новорічне меню? Чи ще не замислювалися над цим? Можна сказати, склали. Донечка сказала, мама, я хочу піцу. Я така подумала. А можна чому б ні? А чому ні? Я хочу відпочити, так. Наш рулетик вже м'якенький, і його можна звертати. Ну, це найстрашніше робити, мені здається. Я людина недосвідчена, тому я б боялася це робити. У мене навіть руки б трусилися. Боятись взагалі нічого не потрібно в житті. І рулетиків також. А, ну, рулетиків тим паче. О, от так. Раз. Головне, і тепер що поправляємо. Присадка наші, да, на виду. І тепер будемо поправляти. Да. Зараз ми його підемо. Щоб швидше пропитався, його краще іще огорнути плівкою і покласти в холодильничок. Що ми надовго? Зараз... На декілька годин, але в нашому випадку... Ну, ви знаєте, мені здається, що коли у декого є звичка не дочекатися, а поки хтось буде, наприклад, у залі, хтось буде тихесенько ходити до холодильника, так, а потім виявиться, коли всі сядуть за стол, а їсти нічого. Або вже... Дуже багато чогось з'їдемо. Так, ось наша плівочка, зараз ми її загорнемо. Ну, а тепер десерт. Що у нас на десерт? На десерт у нас буде шоколадний рулетик.
також класичний бісквіт, ми просто додали какао, щоб він був темненький, і на ньому також показати, як красиво на темному бісквіті виглядають інші візерунки. Тут у нас такий голубенький візеруночок, але зараз ми його змастимо і все зможемо побачити. Цей бісквітик я не так сильно пересушила, як той, але все одно, так як в нас обмежений час для зйомок, тому ми його просочимо також. А чим ми його просочуємо? Це сік? Це вишневий сік це. Тому що в нас буде всередині наповнення карамелізована вишенька. І я зробила з неї таку пропиточку ще. Можна просочувати також кавою. Що значить кавою? Ви додавали сюди каву? Так. Ну то розкажіть, як ви його готували? Можна зробити еспресо або або заварити самому дуже, дуже круту каву. Там потрібно буквально столова ложечка, не більше. Тобто 25-30 грам на грам 400, 350-400 грам крему. У нас тут якраз 400 грам крему. Кава, крем-сир, так, сир жирний, але тут також з додаванням йогурта. Тому сам крем-сир дуже, дуже тугий, і він не зможе дати нашому рулетику ту ніжну консистенцію. Тому ми його ще чимось розводимо. А скільки йогурту ви додаєте? Це столова ложка чи чайна ложка? Ну, на смак. Знову ж на смак, але там 100-150 грам, наприклад, на 200 грам крем-сиру, там можна, наприклад, 100 грам вершків чи йогурту, чого ви хочете, що ваша душа бажає. Моя душа бажає свята. Ой, чого тільки моя душа не бажає. Але про це я сьогодні точно говорити не буду, тому що на це у нас точно не вистачить часу. Речі, от про вишні, як ви їх карамелізуєте? Так, це дуже цікавий, скажімо, цікаве запитання, тому що я їх уже давно знайшла цей рецепт. Навіть не пам'ятаю, де знайшла, десь в інтернеті. Але я з інтернету не всі рецепти беру, скажімо, це деяку витяжку беру, потім її під себе підлаштовую. Так от вишеньки беремо, якщо вони заморожені, або коли свіжі, достаємо кісточку з неї. І вони починають пускати сік. Коли вони пускають сік, там може бути, там, наприклад, 50 грам цього соку. Ну, тобто, скільки цього соку, в принципі, не важливо. Його вистачить. Скільки ви вишень візьмете, вам потрібно, стільки соку вони пустять, достатньо для тої кількості, щоб його закарамелізувати. Потім ми додаємо цукор десь 1:1. Цукру потрібно багато. Якщо, наприклад, на 200 грам вишень, то нам потрібно 200 грам цукру. Ставимо варити, як за звичайну карамельку. І коли вже вона так по полуготовому, майже готовому стані, додаємо трішки лимонного соку, десь чайну ложечку, півтори. І потім викладаємо туди вишні. Вишні викладаємо і зразу виключаємо. Знімаємо з плити. Виключаємо. І так вони повинні постояти, ну, краще ж хоча б 10-12 годин. Але чим більше вони стоять, тим в них більш насичений, більш насичений смак. Так. Ніколи не додаю алкоголь. От не люблю я вишню з алкоголем. Трішки залишилось, напевно, вам. А я і не відмовлюся. Ні, мені я теж хочу. Так, давай, пробуй, донечка. Ну, я ж сподіваюся, ти нам далі будеш допомагати готувати, так? Чи ти просто прибігла вишеньки скуштувати? Будеш допомагати? Ну, тоді їж вишеньки, а ми будемо, поки ти смакуєш, ми будемо закручувати рулет, так? Так, да, нам потрібно закрутити цей рулетик. Тримай.
Будеш зараз оцінювати, який рулетик приготувала твоя мамочка. Так, наші рулетики. До речі, їх можна ще прикрасити якимись свіжими овочами чи зеленню. Я хочу прикрасити розмарином і помідорчиками. Ну, щоб створити святковий настрій, так, правильно? Так. Я почну? Так, мені дуже, дуже цікаво. Ну що ж, я думаю, я переконана, що це буде дуже смачно. Ну, я не помилилась. Мені здається, з рибою він більш ніжний. Так, от так. Правильно, а ось підібрати. Тут він дійсно такий насичений. Більш солоний. Можливо, вона як менша ікра, вона розподілилася по всьому крему рівномірно. І він скрізь відчувається. А коли їси красну рибу, яка кусочками попадається. Mm-hmm. Тому крем інколи не настільки солоний. Да. Ну що, прощавай фігуру? Так. Я чекаю критику. Ні, я нічого не буду критикувати. Я тільки потім ще попрошу добавки. Тепер я впевнено можу стверджувати, що журналісти готують не гірше за шеф-кухарів. І я вже знаю, що буду готувати до новорічного столу. Дякую тобі, Алло, що ти відкрила для мене нові смаки, нові рецепти. І я вже переконана, що мої гості, так вже як і я, будуть здивовані. І сподіваюся, що мій 2019 рік буде таким же солодким, як ось цей рулет. І обов'язково з вишенькою. Oh, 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 oh